Друзі, вітаю! На черзі Елеганс. Оце її тут 5 рядочків, 2 рядки, 3 точніше Азії. Видно, що вона темніша, листя забарвлення темніше, ну Азія трохи хлорозить. От, а Елеганс дуже гарно почуває себе на нашому ґрунті. Полуниця сама по собі, так як взяти ягода, вона практично повністю закрита від сонця. Якщо зверху дивитися, збоку, звичайно, воно трохи пробивається, в принципі, так і в більшості сортів, але покриття листям досить хороше. Ягода сама по собі дрібненька. Ось така невеличка ягода. Блискуча, має гарне забарвлення, м'якенька. Така кругленька і дуже солодка. Ягоди дуже багато, хоча вона дрібна, але її дуже багато. І цей сорт рахується середній, він дуже розтягнутий в плодоношенні. Плодоношення розтягнуте на 3, а то й 4 місяці. Дуже багато ще зеленої ягоди. В принципі, вона не вибаглива до вирощування, не хлорозить. Оце єдиний мінус в ній, що вона дрібненька. Ну, але її досить багато. Вона дрібна, але її досить багато. Достигає вона поступово. Я ж кажу, плодоношення розтягнуте 3, а то 4 тижні. Ось, якщо Азія має ось такий вигляд, досить велика, то Елеганс має ось такий вигляд, досить геть невелика. Ну, але на смак вона, мабуть, найсмачніша ягода, яка в нас є. Полуниця, її дуже люблять люди на ринку. Дуже класна на варення, та й так поїсти. Гарно товчеться, гарно виглядає. Ось, як її гарно доглядати, навіть при такій дещо загущеній посадці, як в нас, все одно вона дуже гарний показує результат. Ось є зібрана. Ось зібрана, світленька, навіть оця світленька, досить смачна ягода, досить смачна, м'якенька і солодка. Так що, як для дому, це, мабуть, один з найкращих сортів. Тому що, я ж кажу, розтягнутий в плодоношенні цілий місяць свіженька ягода, смачна. І за рахунок того, що досить рясна, то в принципі я вважаю, що врожай з неї, мабуть, що не менше, ніж, допустимо, з тої самої Азії. Ось такі темненькі листочки. Темненькі листочки, гарна ягода. Ось. На черзі у нас ще сорт Амі, Азія. Так що підписуйтесь, коментуйте, які ви сорти вирощуєте, які, на вашу думку, самі солодкі, самі смачні. До зустрічі на слідуючому огляді.